Der Brand des Gewerkschaftshauses im ukrainischen Пожежа 2 травня у будинку профспілок в українській Одесі, при якій загинули десятки проросійських демонстрантів, розглядається багатьма глядачами як однозначний запальник громадянської війни в Україні. Однак, що за кровопролиття було заздалегідь запланованою акцією, заявив учора Генеральний прокурор України Олег Махніцький. За повідомленнями українського інформаційного агентства УНН, він сказав: у нас є відео і фотоматеріал, з якого випливає, що деякі представники міліції навмисно не вживали якихось заходів. Була домовленість між міліціонерами і бандитами. Ось хронологія подій до пожежі у будинку профспілок. Трагедія розпочалася з футбольного матчу між клубами Одеси і Харкова. Всупереч великій політичній напруженості, влада дозволила провести футбольний матч, хоча всім було ясно, що у зв'язку з цим до міста прибудуть декілька тисяч прокиївських футбольних фанів. Після гри приблизно 1500 футбольних фанів і прибічники київського уряду почистів, маючи на це дозвіл, разом пішли на ходу демонстрантів. Як сказав в інтерв'ю депутат з обласної ради Одеси Вадим Савенко, після цього втрутились одягнені в цивільне члени спецбатальйонів «Шторм» і «Дніпро-1» з прапорами і пов'язками проросійської сторони. Застосовуючи вогнепальну зброю, вони спочатку цілеспрямовано збунтували футбольних фанів та інший набрід. Потім вони відвернули протестуючих від основного маршруту і провокували їх піти у напрямку будинку профспілок, щоб викликати зіткнення в наметному містечку з неозброєними і мирними проросійськими активістами. При цьому проросійські активісти відступили у будівлю, яку потім підпалили. Гасити пожежу розпочали знову ж таки з великим запізненням, хоча пожежна станція знаходиться поряд з будинком профспілок. Як це наш подальший медійний коментар детально викладає, є безліч доказів до підозр, що пожежа служила тільки для приховання масового вбивства, що відбулося в цій будівлі. Шановні слухачі, навіть ЗМІ в ці дні говорять про те, що український уряд почистів у Києві нині користується порадами десятки фахівців ЦРУ і ФБР. Офіційно йдеться про те, щоб надати допомогу в пригніченні повстання на сході країни. На тлі цього напрошується підозра, що звіряча жорстока бійня в Одесі, можливо, послідувала підступній режисурі ЦРУ, щоб політичні вбивства сховати за збудженими хуліганами. Операція під чужим прапором – це багаторазово випробувана стратегія США, щоб легалізувати війни і будити в народах готовність воювати. Для узагальнення подальших подробиць масових вбивств Одесі, про які досі замовчують у ЗМІ, я переключаюсь у студію Манхейм. Доброго вечора.